Я приїхав у Відні, тепер сідаю у метро. О, супер. Мені треба приїхати. Так, я отам на Ю4. І мені треба приїхати на десь на Ю2. А Ю2, то Ю4, Ю4. Ю6, Ю2 це розовий. Я фолькстеатр, а я там пересаду себе. Дуже цікаво, подорожувати до Австрії. Взагалі, все зовсім інакше. І нічого не зробили. Я запаркував машину за 4 євро. Запаркування на цілий день. Це дуже добре. Так само. За 6 євро просто метро, де я можу цілий день їздити. Я думаю, що це не важливо. Вибачте, що не пристанує, коли інше Саша і заплатив $50 за парковку, то я за 10 доларів, за 10 євро. Все добре. Bitte seien Sie achtsam. Zwischen Bahnsteig und U-Bahntür ist ein Spalt. Ausstieg rechts.